Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про унікальну виставку, яка відкривається у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею Дмитра Яворницького Ірина Рева. Доброго дня. Та донька Миколи Береславського, якому присвячена виставка, Жанна Крижановська. Вітаю вас. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, що це за виставка, яку вона має назву, з якою метою вона зроблена? Справа в тому, що в цьому році, от якраз завтра, 18 травня, відзначається 100 років з дня народження відомого дисидента, нашого земляка Миколи Береславського. І виставка у нас називається «Громадянин найвільнішої в лапках країни». Тому що ми хотіли показати те, як насправді велося людині, яка в радянському суспільстві не була готова підлаштовуватися під всі ті умови, не готова була мовчати про те, про що вона не могла мовчати. От, і, тобто, як насправді жила людина в той час. І ми на виставці представлені особисті речі Миколи Олександровича. Це фотографії з його власного архіву, це листи, це його рукописи, яких дуже багато, і вони написані таким дуже гарним почерком, ви сьогодні побачите. І ще у нас такий дуже незвичний експонат, це, власне, плакат, який був виготовлений ним перед спробою самоспалення. Така досить несподівана подія, яка сталася внаслідок того, що Микола Береславський, він був взагалі людиною з таким почуттям справедливості, і він якраз жив, от і активна його ця діяльність дисидентська, вона почалася в 60-ті роки. Коли люди якраз сподівалися, що після смерті Сталіна зміниться режим, можна буде говорити про всі ті страшні речі, і про голод, і про ті репресії, і про депортацію кримських татар, дисиденти включилися, намагалися показати це. Виявили поховання розстрільні в Биківні в Києві, які були, де були поховані, розстріляні українці, розстріляні співробітниками НКВС. Але система не давала говорити таким людям, система вживала щодо них репресій, і Микола Береславський, він намагався боротися всіма доступними методами. Тобто він в найвищій інстанції він писав протестні листи. Він поширював сам видав, тому що існувала цензура, і офіційно цього не можна було поширювати. Але так складалася ситуація, що він отримував якісь відмовки, відписки. Він розумів, що він ніяк не може вплинути на цю ситуацію. І от він, якби б'ючись як риба об лід, вирішив зробити таку акцію протесту, щоб про цю подію заговорив весь світ. Щоб він зміг... Щоб це поміченим стало, так на вселюдно. Так, щоб він зміг донести оцю от проблему русифікації, коли під маркою інтернаціоналізації проводилася реально русифікація, і зневажливе ставлення, воно було практикою на той час, коли говорили щодо людей України мовних, що це там якесь селянське бидло, тобто такі от речі вживалися, його страшенно обурювало. От. І от він прийняв таке рішення. Але концепція виставки якраз в тому, щоб показати, що це була дуже потужна людина, це була людина з величезним потенціалом. Він міг бути викладачем, він міг бути блискучим юристом, він, коли був засуджений, сам себе захищав на суді. Але система не давала йому реалізуватися. І виходило так, що ми хочемо показати його, власне, як людину, який він був в родині, які у нього були захоплення, що це насправді була дуже яскрава особистість. От, але про це Як ви з пані Жанною, от розкажіть, ці експонати, які представлені на виставці, це завдяки пані Жанні збереглися вони, і оця ваша співпраця, розкажіть, як почалася?
Співпраця почалася з того, що я просто цікавилася дисидентським рухом. І так сталося, що я ще в університеті, коли вчилася, я писала свою дипломну роботу по шістдесятниках. І мені сказали, що от пан Микола, це був 2004 рік, що можна з ним зустрітися. І я приїздила до пані Жанни, ми спілкувалися з паном Миколою, він на мене справив дуже, дуже потужне враження. Тому цю історію ми надалі зберігаємо. Давно, так. Пані Жанно, от яким був ваш батько за життя? Згадайте трошечки таких сімейних подій, якими людськими якостями він був наділений? Тато був дуже талановитою і здібною людиною. Очевидно, таким треба вродитися, тому що брат і сестра, яких він мав, вони були нормальні, хороші люди, але вони не були такими, як тато. В нього була феноменальна пам'ять. Він цікавився буквально всім. Ще зі школи він збирав свою бібліотеку, яка не збереглася, бо під час війни двічі горів батьківський будинок, і книги не збереглися. Але книги – це була його пристрасть. Подарунки от дитячі в нас були пов'язані з книгами. Мама – цукерки, тато – книги. Ще тато дуже гарно малював. Співати не вмів, а гарно малював і вчив нас цьому. От мені і братові це передалося. Тобто він знав історію, не тільки України добре знав, причому правдиву історію знав, а історію різних країн світу. У нас була історія Франції, історія Німеччини, історія, всесвітня історія. Для сільського чоловіка Велика совєтська енциклопедія, повне видання, українська енциклопедія, 17 томів, 10-томна дитяча енциклопедія. Її не можна було в книгарні купити. Тато це виписував. Ці книги були в нашій бібліотеці, словники, Кобзар, це була в нас настільною книгою. Я, до речі, навчилася читати не на букварі, а на Кобзарі, це справді так було. Перші дитячі віршики, які ми вчили, це не було «Наша Таня громко плаче», це були «Зацвіла в долині червона калина», «Встала земля чорну землю сонну розбудила», це були віршики Тараса Шевченка. У нас були шевченківські читання. На день народження Тараса Шевченка ми читали твори Тараса Шевченка, мама плакала, завжди читала Катерину і Наймичку, а тато зачитував поему «І мертвим, і живим, і ненарожденним», і вважав, до речі, я також вважаю, що хто не знає і не розуміє цієї поеми, той не знає і не розуміє Шевченка. Він знав, цитував. Тобто, а ще хочу вам сказати, у нас дитяча кімната, як нас виховували в родині, крім того, що нас свідомими українцями виховували, у нас дитяча кімната була обклеєна, обвішана різними експонатами. У нас були банкноти старовинних купюр, батько збирав, монети були, потім гербарії з місцевого, висушені акуратно, батьком підписано українською латиною, мінерали ігерські породи, це в нас це було обвішано стіни. З дитинства. Так, вкладали потім, яких тваринок у селі у нас там поранених, завжди приносили до нас додому. У нас жило дві лисички вдома. Тобто все це і ще дуже любив квіти. У нас первоцвітами починався двір і закінчувався останніми хризантемами, які до заморозків цвіли. Тобто цікавився всім. А вже, може, підтвердить пані Ірина, що вона бачила рукописи, переписані книги, яких не мав, але хотів мати, передруковані, переписані. І там згадайте, всяка всячина, товстий блокнот, де все описував, і таких загальних зошитів, товстих дуже багато. Тобто цікавився всім. Так, людина цікава і дійсно історична постать, можна сказати. От зараз на екрані ми бачимо фото, прокоментуйте, будь ласка, хто на них, що це зображено, які події вашого життя. Це родинне фото, у нас така традиція була, час від часу
ми родиною фотографувалися і замовляли фото на кожного члена сім'ї, щоб потім, коли розійдемося по світах, кожен мав таку фотографію. Це така була традиція. Це фото за 4 місяці до арешту тата. Оце верхнє, де ми, мама, тато і я із сестрою і з братом. Я середня в родині. Це ми разом. І оце внизу татова фотографія в костюмі, це теж, ну, одночасно він фотографувався у той час. А потім кольорове фото, це наш будиночок у селі. Селі, до речі, село Осипенко Запорізької області під Бердянськом, історична назва Новоспасівка, заснована вихідцями із Полтавщини в 1805 році. І от можна було багато розповісти, але часу бракує. Я хочу сказати, що це ми сфотографовані от біля воріт, які тато робив своїми руками. Він ще виготовляв форми, майстер, так, він виготовляв форми, заливав цементом, робив це все, оздоблював, і дуже багато квітів у нас було у тому. І веранду, як видно, він теж своїми руками клав. Так, наступне давайте поглянемо, що зображено на цьому листі. Це почерк саме вашого батька, так? Видно, що людина творча, людина художньо прям підходить, так, до цього. Це лист до комісії законодавчих передбачень Верховної Ради Української РСР Береславського. Пані Ірина. Пані Ірина. Тут справа в тому, що в цьому листі він звертався, звертаючи увагу на проблему зменшення кількості вживання української мови за радянський час. Якщо в 20-х роках 80% українських шкіл в Україні, вони були україномовними, то поступово зменшувалось. Причому це відбувалося дуже специфічним чином, тому що ті школи, які україномовні, вони числились, але вони були переважно в далеких якихось українських селах, і ну, їх, вони були малокомплектними. В той час, як великі багатотисячні міські школи, вони були дуже часто російськомовними. І це його обурювало. От, тобто, і він до цієї комісії описував ситуацію, звертався з пропозицією звернути на це увагу, що це тривожний симптом, який спричинений саме тією політикою типу інтернаціоналізації, але, ну, по суті, це була політика русифікації. Так, дякую. І ще ми бачимо, теж його почерк пізнаємо, це листи до Мордовії. Листи з Мордовії. Листи з Мордовії, він вітає мого брата. Ми листувалися, дозволялося йому там написати 2 листи на місяць, а ми писали, наскільки це можна, щоб підтримати тата. Будь ласка. Справа в тому, що після того, як він спробував здійснити акт самоспалення, він спочатку спробував це зробити біля пам'ятника Шевченка в Києві, але це не вдалося, і тоді він переніс в Києві до Національного університету імені Шевченка. Але його схопили, і, власне, за цю спробу з такої акції він був засуджений на 2,5 роки і відбував їх в таборах суворого режиму в Мордовії. І от, власне, це якраз ті листи, які відображають цю складну сторінку його життя. Пані Жанно, от на вашу думку, як він дійшов до такого життя, що вирішив спалити себе на знак протесту? Невже не було інших методів? І чи знали ви про його наміри такі? Ну, перш за все, очевидно, саме життя готувало тата до цього, тому що в нього завжди була, скільки я пам'ятаю, свідома українська позиція була, і вона закладалася не стільки з родини, а стільки завдяки вчителям. Він згадував прізвище, ну, я пам'ятаю, Поліщук, згадував вчителів, які вони були не місцеві, вплинули на цю позицію його, а також дехто з місцевих таких мудрих чоловіків, от які теж пам'ятали кращі часи і не схвалювали радянську владу. І це закладалося потім зустрічі з емігрантами, коли він був у Німеччині, остарбайтером у Німеччині, а потім там познайомився з свідомими українськими емігрантами, вплинуло це також на нього. А також потім він постійно слухав «Голос Америки» і «Радіо Свобода», у нас був приймач, хоч і глушили. Тобто це
Він завжди був в цій темі. Надходила інформація про Олексу Гірника і Василя Макуха, які вчинили акт самоспалення, а також про Яна Палаха, чеського правозахисника молодого. І, очевидно, він тоді не бачив іншого виходу із цієї ситуації. Це був крик відчаю, щоб його почули, його побачили. От, але ж він був батьком трьох дітей. От як вся родина до цього поставилася, в тому числі ви? Інколи питають про це. Ми, по-перше, ми не знали про це. Але очевидно, що тата це мучило. І тому, що він змінився, як мама потім говорила, він змінився перед тим, як от поїхати в Київ, на такий відчайдушний крок наважившись. Він був якийсь не такий. І коли їхав, мама побачила, що він збирається, з якимсь плакатом збирається. Він їй нічого не сказав, але дуже нервував. І я пам'ятаю, що в нього сльози на очах були. Мама його питала, куди ти їдеш? Він нічого й не сказав. І вона йшла за ним, а він сів і поїхав. І тільки каже, а він же хворий був у нього, інсульт свій час. Вона каже, голова в нього так смикалася від того, що це він поїхав. А потім уже нам стало відомо, що про таке, коли до нас... Вже не пам'ятаю, хто приїхав. КДБ нас підтримали ще люди, свідомі правозахисники, які дізнали. Матеріально нам трішки там допомогли, речі деякі передали. Тобто, як поставилися? Мама схудла до 10 кілограм. Наскільки вона переживала, хвилювалася. Ми теж дуже хвилювалися. Сестра старша вчилася вже в Дніпрі, а ми з братом були. Ми дуже хвилювалися, але маму підтримували. І я от говорю вам так, як воно є. Ми тата ніколи не засуджували. Можливо, ми не все це розуміли до кінця, які обставини. Ми їх тоді ще до кінця не знали. Але ми знали, що тато нічого поганого вчинити не може. Так. І на екрані ми бачимо ще кілька фото. Будь ласка, пані Ірино, коротесенько, якщо зможете, прокоментуйте. Якщо можна, я трошки додам одну деталь стосовно його громадянської позиції. Так. Мені здається, що тут вплив вчителів, він був суголосний з його власним досвідом. Він 1924 року народження. Тобто він був уже при гарній пам'яті, коли відбувався Голодомор, коли відбувалася колективізація, в селі відбувалися репресії, він це пам'ятав. І тому, якби це складалося з тим, що говорили вчителі, і потім, коли він ще вчився в Чехії, в академії в Падібрадах, так склалася історія, от, то він іще там якби теж зумів перевірити свої знання з тими, що знали інші люди. А це документи, пов'язані з обшуком, протокол обшуку якраз 13 лютого 1969 року, після арешту Миколи Береславського. І ну, з того, що вилучили, зокрема, от теж екслібріс, який він сам виготовив і яким правда, позначав. Воля Береславського. Правда, воля Береславському. Береславський, так. Його, коли вилучали цей екслібріс, сказали, що вам, правди і волі не вистачає? От. Угу. Ну, от. Це так. Так, дійсно. Трошечки, можна сказати, навіть переплітаються події з сьогоднішнім, так, що можемо порівняти, відбувається. І ми справа бачимо... Справа в тому, що дайте книгу його, так. Хто як встановлював радянську владу. До речі, прокоментуйте ці тут чотири... Його матеріали, наприклад, хто як встановлював радянську владу в Україні, про імперську політику та великодержавну психологію. Тобто це те, з чим зараз Росія до нас прийшла. Так. Тут у мене є рукопис стосовно... його міркувань про твори Булгакова, те, про що зараз також на слуху, от, де він говорить про те, що ну, у нього реально в Дні Турбіних, в Білій гвардії, там досить українофобські речі є. Тобто це вже тоді він говорить. Бачимо, що пан Береславський отримав ордени за мужність третього ступеню, за заслуги третього ступеню, якраз вони вас збереглися. Вони зі мною, я буду сьогодні їх в музеї демонструвати, ось вони є ці нагороди вже за часів президента Ющенка він отримав такі нагороди за заслуги і за мужність третього ступеня. Це нагороди, якими тато нагороджений. І ще хотіла... Пані Жанно, от хочу спитати, ваш батько мріяв стати вчителем. Чи не було в когось із вашої родини, хто б міг виконати бажання батька або хто здійснив його? Я вчитель, педагог, філолог
і тривалий час працювала в сфері освіти, маю багато учнів, хороших учнів. Тобто я продовжила татову справу. Продовжили. Його мрію все ж таки здійснили. Впевнені, виставка буде просто вражаючою. Багато людей дізнаються про цю особистість, так, про його події, життя, перипетії, за те, за що він боровся і як це все можна зараз порівнювати з сьогоденнішніми подіями. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про унікальну виставку, яка відкривається у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. В гостях нашої студії були наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею Яворницького Ірина Рева та донька Миколи Береславського, якому присвячена виставка Жанна Крижановська. Дякую, що завітали. Дякуємо. Дякуємо за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.